зараз ми спілкуємось з головою наглядової ради відкритого акціонерного товариства «Завод «Екватор» Сергієм Кантором. Сергій Анатолійович, доброго дня. Сьогодні у нас дійсно подвійне свято, як я вже й говорив, і свято працівників телебачення, і відкриття нашої нової студії. Ви також доклали зусиль для того, щоб ця студія була такою, як вона є, от красивою. А в той же час от хотілося б, ну, таке традиційне наше запитання вже, що таке телебачення для вас, телебачення в вашому житті? Чи вистачає часу на телебачення при вашій завантаженості? Телевидение в моей жизни практически не существует, и сознанятости. С телевидением в моей жизни связаны только проектные дела. Почему? Потому что много телестудий мы делали, и до развала Союза, и после развала Союза делали. Так что нам эта проблематика понятна. Вот. Касательно Сергея Анатольевича и телезрителя, то я в основном смотрю, если появляется какое-то время, смотрю сериалы, где можно психологически разрузиться. То есть где-то там кому-то бьют физиономию, да, вот это, так скажем, любимое занятие, смотреть, когда кому-то бьют физиономию, потому что по роду своей деятельности иногда хочется это сделать, но тем не менее не получается, да. Да, потому разражается таким образом. Как бы это ни смешно выглядело, да. Ну, ничего, ничего смешного здесь нет, да, зато правда. Сергій Анатолійович, як я вже й сказав, ви також відгукнулися на прохання про допомогу і виконували дуже серйозну роботу. Ваше підприємство, ваші спеціалісти виконували дуже серйозну роботу. Розкажіть, будь ласка, що саме робилося і чому ви все-таки відгукнулися на це прохання? Адже час не самий легкий зараз для таких проєктів. Ну, це брендовий проєкт для Ніколаєва. Ну, я, мабуть, почну з іншої сторони. Да? Там, от, коли в Ніколаєв заїжджаєш, зі сторони, значить, Варварівського моста, да? Там, твои корабли Николаев, планеты моря бороздят. Так вот, на всех этих кораблях установлена климатика завода «Экватор». И потому, в общем-то, мы уже отметили 90 лет. Вот, и потому, в общем-то, сам Бог велел здесь, чтобы ставили наши системы. Мы поставили задачи. Вот, Ярослав позвонил. Вот, мы подъехали, посмотрели, ну и, в общем-то, стоял. Ярославу был один вопрос. Делаем бюджетный вариант или делаем классический вариант? Он говорит, делаем классический вариант. Я мэру говорю, Юрий Исаевич, бюджетный вариант стоит столько-то, классический столько-то. Он говорит, мне говорит, делай хорошо, тем более, что это за твои деньги, потому, так скажем, он как политик с этого вышел, ситуация. Ну, делали. Сделали, как сделали. Мы с вами здесь стоим, наверное, мы уже не первый час стоим в очереди, конечно. Да? Так що я думаю, що в цьому відношенні все нормально. Сергій Анатолійович, велика подяка вам за цей вклад у розвиток нашої телекомпанії, яка також зараз реорганізується і стоїть на шляху до суспільного мовлення. Будемо сподіватися, що цей шлях буде для нас продуктивний. А зараз у день працівників радіо, телебачення, зв'язку ви маєте нагоду і, якщо є бажання, привітати людей цих спеціальностей. Ну, я скажу коротко. Ми робимо погоду или климат в вашем доме, в вашей телестудии, а вам я желаю, чтобы вы делали комфортный климат в нашем сознании.